я хочу, щоб він був прийнятий. І я зроблю все можливе, щоб він був прийнятий. Я почитав висновки. Я прошу вас розглянути можливість, що ми зараз повернемо його на допрацювання. Я вам гарантую і даю доручення секретаріату на першому ж комітеті у вересні 6 чи 7 число доопрацювати все-таки. У нас є політика все-таки максимально орієнтуватись на Міністерство оборони. Просто чого я боюся? Ви бачите, як нас проходять закони до другого читання, так? Ви бачите, як жонглюються з правками, так? Ви ж були в залі, так? Політичні аферисти, користуючись нормами регламенту, просто по суті до другого читання валять будь-які закони. Будь-які. Я хочу дуже подякувати, до речі, всьому авторському колективу за цей закон, тому що я взагалі просто обурена, коли дізналася, що в нас обмеження по контрактній службі для жінок 40 років, хоча в 40 років у жінок якраз виростають діти, це ще сильні фізично, скажімо так, люди, які хочуть, наприклад, присвятити себе країні. Хто за те, щоб прийняти його за основу, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно.